Працівники ДБР під час оперативних заходів виявили у Івано-Франківській області 176 залізничних вагонів та цистерн, власниками яких є бізнесмени із Білорусі та Росії. Вартість майна складає майже 264 мільйони гривень. Як повідомляється на сайті Державного бюро розслідувань, територіальне управління ДБР Львова звернулося до керівництва військово-цивільної адміністрації Львівської області з ініціативою примусово вилучити та передати продукції на потреби Збройних сил України. Важемо, що державне бюро розслідувань систематично проводить комплекс заходів та вилучає на користь нашої держави майно, що належить країні окупанту на десятки мільйонів гривень.